Сьогодні отримали повідок. Це є Flexi Design. 5 метрів стрічка L для собак до 50 кілограмів. Так виглядає упаковка. Всередині є інструкція по правильному застосуванню, використанню. Сам повідок стрічковий, дуже легко ходить. Це є страхівка для ошейника додаткова. Зручний тримати. Зручно фіксувати. Дуже красивий, можна докупити ще деталі для смаколиків. Мені подобається. Карабін доволі масивний. Думаю, служити буде довго і гарно. Флексі. Дякуємо шиншилці. Юта, тобі подобається? Мені подобається.